Ці бойові пташки вже незабаром поїдуть на передову і будуть допомагати українським воїнам. Дрони з легкістю вміють залітати в люк ворожого танка і бронемашин. Безпілотники можуть працювати на відстані до 10 кілометрів та розганяються до 120 кілометрів. Бійці ЗСУ отримують 1000 таких пташок від благодійного фонду Козицьких у рамках проекту «Вій». Ці дрони, до слова, виготовляють в Україні. Для їхнього ефективного використання на полі бою військові спершу повинні пройти спеціальне навчання. Ми започаткували проект цього року і до кінця серпня маємо зробити 1000 штук і всіх їх передати на фронт. А як передається передача? Беремо з військових частин вже більш-менш підготовлені команди, це або ті, які працюють в аеророзвідці, або які вже працюють бойовими БПЛА. Проводимо навчання, 12 діб навчання триває. Безпілотники ефективно можуть знищувати і броньовану техніку, і живу силу противника. Збити такий безпілотник, кажуть благодійники, ворогу буде складно, адже він швидкий та маневрений. Оператор, який, скажімо так, за допомогою окуляр і пульта керування управляє нашим носієм, ось камера передає йому зображення на окуляри, він за рахунок цього може доводити до цілі, змінювати траєкторію, чи може, коли появляється перспективніша ціль, просто змінити саму ціль. На передачі тисячі дронів зупинятися не планують. Хочуть відправити на фронт 10 тисяч таких бойових пташок. Каріна Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.